Дніпропетровські канікули. Діти із Красногорівки Донецької області не вперше приїхали під мирне небо на відпочинок. Не лише веселий, ще й корисний. Під час цього візиту юним гостям розповідатимуть про варіанти навчання, надаватимуть різні консультації та відповідатимуть на питання. Організатори зазначають, діти мають знати, що в них є можливість жити і вчитися за межами ДНР. Чотири години в дорозі на зустріч канікулам. До Дніпропетровська приїхали 25 юних мешканців Красногорівки. Дехто з дітей у нашому місті навіть не вперше. От Каріна і зимовий відпочинок провела саме тут. Ми їхали довго, але не дуже довго, вже звично. І було дуже цікаво в дорозі. Веселились, спали, музику слухали. А тут хотілося б дуже добре відпочити на канікулах. Центр допомоги Дніпра приймає малечу вже в 9-те. Пан Сергій у цих подорожах за водія. Розповідає, зараз усе чи не казка. Більше року тому було тяжело, тоді, коли стріляли. Літом було не дуже приємно, коли їх градами накрили. Ми приїхали на наступний день, а школа розбита. Зараз все прекрасно, все добре, і батьки достатньо спокійно відносяться. Особливість саме цих канікул у Дніпропетровську – профорієнтація. Гості з Красногорівки відвідають не лише розважальні заклади та пізнавальні екскурсії, а ще й ознайомляться з варіантами навчання у великому місті. Організатори хочуть показати, цим дітям зовсім не обов'язково вчитися та працювати на території ДНР. Весняні канікули – слушний час познайомити юних мешканців невеликого містечка з перспективами. Тоді накормити, обігріти, ми зрозуміли, що дітям треба давати інформацію, треба давати пищу для ума. От у нас сьогодні приїхали діти. Из них 20 человек первый раз вообще выехали в большой город. Им нужно давать возможность увидеть свою перспективу, где они могут учиться, кем они могут стать. Максим мріє стати поваром з дитинства. Готовить начал с 8 лет. Сама нравится вообще приготовление, процесс. Коли от це все нарізаєш, потім кидаєш, а потім це все кушаєш. Побажання гостей міста враховують при організації екскурсій. Строки стислі – 5 днів, адже канікули всього тиждень. Ці діти і так відстали від навчальної програми, хто на рік, а хто й на більше. У планах волонтерів – зустрітися з юними донеччанами влітку і співпрацювати вже набагато масштабніше. В кожному місті є якісь небольші лагеря. Хотілося б, щоб ми по максимуму могли дітей з зони АТО охватити во время літнього відпочинку хоча б на території Дніпропетровщини. Загалом зараз у центрі 28 дітей. Окрім великої групи з Красногорівки, ще троє з Авдіївки. Поки розпаковують речі і обідають. Потім вперед по щільному графіку розваг і навчання. Алевтина Варава, Максим Бадриченко, новини 9 каналу.